Доброго дня. Рішив створити групу у Фейсбукові «Дорожній контроль Закарпаття», в якій будеться контролювати дорожні роботи, яку виконують наші дорожники, далі робота поліції і так далі по дорогах. І так у нас відрізок автомобільної дороги Гать-Берегівський район, Великі Лучки, Червеньово. Тендер виграла дорожня компанія «Алькор». Зараз ми подивимося, що вони тут нам зробили. Поточний ремонт буде. Як бачимо, тут дорога не ремонтувалася. Дорога з боку села Гать в сторону Великих Лучок. Село Жнятино. Як бачимо, тут дорожників цього року не було. З села Жнятино. Як бачите, тут дорожників нема. Похоже, була спроба почистити обочини, на тому все закінчилося. Йдемо далі, в бік Великих Лучок. Як бачимо, ніхто тут нічого цього року не робив. На. Тут ходову можна розбити за пару днів. Продовжуємо рух в бік Великих Лучок. Як бачимо, це вже Страбичово. Дорожників тут теж немає. Це дорога у Великі Лучки. Жесть. І практично не яма на ямі. Їдемо з Великих Лучок в бік Червеньово. Як бачите, тут дорога теж розбита. Фактично ями, досить великі ями. Автомобільної дороги Великі Лучки Червеньово. Дорога розбита. Цього року дорожники тут нічого не робили. Да. Це що то що. Представся. Добрий день, мене звати Василь. Я дуже гарно дякую за нову дорогу, за ремонт. Прям ідеально їздиться по дорозі зараз. Коли ти останній час бачив дорожні служби тут? Дорожні служби, років 5-7 точно. І більш не робив зеленку не робив? Ні. Ну так це дорожня компанія «Алькор». Можеш її привіт передати. Ну, тому і продаю привіт. Дуже гарно дякую за дорогу.